Ірана. Пан Андрій Тетерук зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Валейкум ассалям. Доброго вечера и бажаю всем наиміцнішого здоровья. Да, пане Андрею, Соединенные Штаты Америки ввели санкции против России, как, впрочем, и Британия, и Европейский Союз. На ваш взгляд, это остановит Путина от его возможных дальнейших агрессивных действий? Ведь наверняка Путин, когда принимал решение о признании так называемых ДНР и ЛНР, понимал, что за этим последуют санкции. Він не тільки усвідомлював, яка буде реакція Заходу, оцінюючи останні дипломатичні перемовини, але й чітко до них був готовий. І, власне, він і перевів діяльність своїх банків і неодноразово попереджував свою кремлівську еліту про те, щоб вони зробили все можливе, щоб ті грошові активи, які вони утримують на Заході, були переведені в Російську Федерацію. Тому Путіну, насправді, введення санкцій не є зупиняючим фактором. Він бачить консолідуючу таку об'єднавчу позицію навколо України західного світу, але це для нього цілком зрозумілий, але не смертельний, скажімо, вирок. Він буде продовжувати свою агресію, тому що я ще раз наголошую, щоб всі наші глядачі, і дуже хочеться, щоб більшість політиків розуміло, що для Путіна ціна цієї авантюри не має жодного значення. Він розмірковує зовсім іншою категорією. Він уявляє себе імператором сучасної Російської імперії, який не тільки, скажімо, виправляє помилки минулих років, але і збирає оці землі, які має належати Кремлю. І тому для нього якраз ця строчка з пісні «Ми за ціною не постоїм» якраз є дороговказом для дії. Він буде нарощувати агресію. І, очевидно, українцям слід готуватись до потужнішої ескалації на фронті і до загострення бойових дій. Ми маємо пройти і цей етап, і я ще раз кажу, ми маємо готуватись для довготривалих бойових дій з Російською Федерацією на виснаження, і аж поки одна з країн не припинить своє існування. Або Україна, або Росія. Я ставлю на Україну, тому що у нас потужні союзники, а у Росії тільки дурість, тупість і дураки дороги. Так що тут шансів немає. То есть правильно я вас понимаю, что, на ваш взгляд, Путин уже принял решение идти дальше? Він давно прийняв це рішення. Просто ми зараз є свідками, скажімо, введення в дію етапів цього плану по підкоренню України. Він розробляв цей план ще до 2007 року. Перша частина інформаційна, заперечення самого факту існування України, була ним оприлюднена в міжнародному такому майданчику, яким був Мюнхенський безпековий форум. Це надзвичайно потужний сигнал тому, що він готовий ставати на цей шлях і долати його. 2014 рік для нього був цілком важливим для прийняття рішення вводити Збройні сили Російської Федерації для реалізації цього плану повернення не тільки частини України, але й всієї України. Просто він його робив, скажімо, дещо раніше через Революцію Гідності і втечу Януковича, тому що він би був готовий його повноцінно вводити приблизно на 16-17 рік. Але вийшло так, що Янукович втік, і він почав його реалізовувати напівготовим. І тому в нього не вийшло захопити всю територію України. Вороги, ці агенти впливу не зробили повного об'єму своєї роботи. Ну і Янукович так само не заліз в повну боргову яму, як, наприклад, диктатор Лукашенко, і не був на 100% залежний від волі Кремля. І зараз, врахувавши сумний досвід 2014 року, він робить все можливе, щоб в 2022-му отримати всю бажану оцю мету підкорення України і закриття для себе питання України. Для нього це є
просто місійна якась позиція, світоглядна діяльність, і він точно його не проміняє ні на що інше. І тому дуже дивно, коли люди оцінюють зараз військові потенціали. Він чхати хотів на людські жертви. Він неодноразово доводив, що людське життя йому абсолютно ніякий не привід зупинятись, навпаки. Тому нам треба дуже серйозно бути готовими до серйозного такого экзистенциального противостояния. Противостояние, вот давайте попробуем смоделировать, где и как это может выстрелить. То есть правильно ли понимаю, что уже на Донбассе, в принципе, то противостояние, о котором вы говорите, оно уже там началось с признанием России так называемых ДНР и ЛНР в границах всей Луганской и Донецкой областей. То есть они попытаются прорываться дальше с оккупацией на Луганскую область, Донецкую, которая подконтрольна Украине? Я залишаюсь прихильником того, що Путін розмірковує достатньо прагматично. Він, знаєте, очевидно дотримується цієї приказки, що слона треба їсти маленькими шматочками. І от він, очевидно, що буде завдавати удару, можливо, в різних ділянках фронту. Одні з них будуть... А інші будуть мати приховану підготовку і мати метою забезпечення такого суходолу, коридору суходолом до півострова Крим. Тому що для нас він півострів, для Росії він острів. І от він хоче забезпечити цей острів не тільки сухопутним шляхом, але і забезпечити водою. І тому я залишаюсь, скажімо, дотримуватися цієї думки, що це найбільш небезпечний напрямок його можливого удару. Але цього може і не статися, якщо, я ще раз кажу, що окрім цих санкцій, які насправді не є зупиняючим фактором для Путіна, для Росії, для його еліти, вони є болючими, вони є неприємними, але не зупиняючими. Очевидно, буде консолідація світу і розробка стратегії якнайшвидшої дестабілізації ситуації в самій Російській Федерації. Ми маємо на увазі не тільки економічні санкції, але й повне блокування і, скажімо, ембарго на постачання технологій, від яких Російська Федерація буде страждати найбільше. Від чипів, закінчуючи матеріалами. І тоді ми будемо бачити, що вони будуть не здатні просто випускати продукцію як цивільного призначення від автомобільної, побутової або іншої техніки, закінчуючи військовим зброєю, приладами, скажімо, забезпеченням техніки авіаційної, ракетної і таке інше. Для них це буде нищівний удар, тому що Росія залишається багатою цією, але бензоколонкою, і яка дуже залежна від того, куди вони будуть, по-перше, збувати енергоресурси свої від газу до нафти, і закінчуючи, де вони будуть придбати, можливість мати придбати оці всі західні технології. І тут, тому наступним етапом санкційного тиску на Росію, я думаю, що це був такий, знаєте, скоріше демонстративний, скажімо, крок накладання санкцій. Другий має бути от якраз удар під дих, накладення санкцій саме зупиняючого характеру, вже зупиняючого, конкретно зупиняючого характеру. Це позбавлення Російської Федерації технологій і то, що я щойно казав. А когда могут вести але це буде другий етап. Да, а когда могут ввести второй пакет санкций, более жесткий, более радикальный в отношении России? Когда уже ракеты будут лететь на Киев, на Харьков или на другие украинские города? Очевидно, що да, під час цього загострення, тому що санкції, вони ж завжди мають залишати місце для маневру. Санкції – це дипломатичний інструмент, не військовий. І тому, враховуючи, що дипломатія – це насамперед про перемовини, санкції – це підштовхування до перемовин і створення необхідного такого геополітичного середовища, де Путіну буде боляче погоджуватись на вимоги примушення до миру. Він вважає, що він примушує до миру Україну. Насправді зараз Захід колективний буде обережно примушувати до миру його, враховуючи, що він очолює ядерну державу і охоче демонструє готовність застосовувати ядерну зброю. Тому всі кроки Заходу зараз є дуже
обережно виваженими, як хірургічне втручання. Тобто тут не може бути зайвого, але не може бути, скажімо, лагідного. Тут потрібно вчиняти лише те, що потрібно для хірурга, щоб врятувати життя. Я думаю, саме так і буде рухатись Захід, а нам потрібно тримати стійкість і бути витривалими в цій довготривалій нашій боротьбі. Саме це призведе до нашої перемоги. Нічого іншого. Він не переможе 40 мільйонів націй, як би він не хотів. Пане Андрію, но в таком случае вот у меня возникает еще такой вопрос. Путин признанием так называемых ДНР и ЛНР фактически нивелировал Минские соглашения и нормандский формат, который также был привязан к Минским соглашениям, трехсторонней контактной группе в Минске. В таком случае, правильно ли я понимаю, что практически уже исчерпаны все шансы и возможности урегулировать эту ситуацию в рамках дипломатической плоскости? А еще, учитывая, что Энтони Блинкен, госсекретарь США, отменил встречу, которая была запланирована на завтра с министром иностранных дел России Лавровым, где, собственно, они должны были обсудить вопрос дальнейшей встречи саммита Байдена и Путина, учитывая, что теперь этого всего нет. Минских соглашений нет, нормандского формата нет. Для дипломатии шанс еще остается? Залишається завжди. Поки є дві сторони, завжди є шанс, що вони почнуть домовлятись. Якщо хоча б кожна з них буде демонструвати таке прагнення домовлятись. Але Російська Федерація насправді не з першого дня, з 2014 року, коли вона сіла за стіл перемовин, готуючи мінський пакет перший, потім в лютому 2015 року другі домовленості, вони ж не домовлялись ні про що. Вони шляхом шантажу і тиску, просто вбивчого шантажу і вбивчого тиску, примушували Україну до капітуляції. Це, погодьтесь, нічого спільного з дипломатичними перемовинами немає. Як тільки вони побачили, що Порошенко не готовий виконувати оці мінські домовленості, які нав'язані зброєю і є нікчемними з юридичної точки зору, вони просто відмовили з ним зустрічатись і вести будь-які зустрічі, тому що побачили, що він не налаштований на капітуляцію. І вони вирішили дочекатись зміни політичної ситуації в Україні для того, щоб спробувати нав'язати такий самий порядок денний шантажу і капітуляції наступнику Порошенка. Ну, цим ним виявився Зеленський. Очевидно, Зеленський демонстрував готовність домовитись, і це гріло думку Кремля про те, що вони будуть успішними хоча б з наступним президентом. Але достатньо потужна реакція українського суспільства, ну і, власне, нашої дипломатичної школи, вона просто так само нівелювала всі зусилля Кремля нав'язати оцей капітулятивний формулу Штайнмаєра, поступ, скажімо, у напрямку виконання мінських домовленостей. І коли вони побачили абсолютно, знаєте, потужну таку саботажну позицію України, вони були надзвичайно обурені, тому що вони перейшли до активної фази шантажу цілого Заходу. Передумовою всього цього було створення енергетичної кризи в Європі, в Україні. І вони сподівалися, що цей хаос допоможе їм примусити і колективний Захід займатися своїми проблемами, а Україну відчувати себе обділеними західною підтримкою уваги, погодитись на виконання мінських домовленостей. Як тільки вони побачили, що з точністю до навпаки Україна згуртована і готова себе захищати, а Захід перейшов від стурбованостей до надання оборонювальної зброї і посилення нашої країни не тільки дипломатичним, але й військовим, скажімо, шляхом, Кремль відкинув оце маску договороздатності і проявив свій хижий оскал. Цей ікла показав, що він насправді приховував здатність використовувати оці ведмежі ікла і пазурі для того, щоб досягнути своєї мети – захопити і утримувати Україну. І тому ми зараз бачимо оцей етап агресії щодо введення регулярних російських підрозділів вже під своїми прапорами на територію, яка була тимчасово окупована, і перехід до наступної фази погрози захопленням нових територій України, претендуючи на те, що нібито вона належить нововизнаним фейковим республікам ЛДНР. Це, безумовно, прояв агресії і в жодному разі не може містити в собі миротворчі компоненти. До речі,
Організація Об'єднаних Націй категорично заперечила, що військові Російської Федерації є миротворцями. І тому вони не мають жодного юридичного і морального права називати ці підрозділи миротворчими. Це окупаційні війська Російської Федерації, які становлять небезпеку не тільки Україні, але й всьому європейському, ну и цивилизованному світу. Пане Андрею, и вот еще такой вопрос, буквально 3 минутки до завершения нашего эфира. Сразу после оккупации Крыма Российской Федерации в 2014 году, если я не ошибаюсь, вы пошли добровольцем в военкомат, верно? И вы были командиром батальона «Миротворец», который был потом в 2014 году командирован в зону АТО. То есть вы находились в зоне АТО в самое, наверное, слабое время Украины и вооруженных сил Украины на тот момент. Если сравнивать тот период, естественно, и нынешний, насколько украинские вооруженные силы сегодня модернизированы и готовы отстоять каждый кусок української землі? Дійсно, я після того, як побачив кадри захоплення парламенту Автономної Республіки Крим, я зрозумів, що це війна, і наступного ранку був у військкоматі. І таких, як я, було достатньо велика кількість, щоб продемонструвати рішучість українців захищати свою країну зі зброєю. І дійсно, в ті дуже складні для нашої країни дні, тижні, місяці була повна дезорганізація силових відомств, які мали своїми конституційними обов'язками запобігати таким агресивним проявам недружньої до нас держави. Але що мали, то мали, і насправді добровольчі підрозділи, хоча були і, ну скажімо, погано оснащені, вони мали дуже потужний бойовий дух. І це дало нам сили стримувати наступ у цій Новоросії, руського міру вглиб нашої країни. І насправді це дало можливість ще і виграти час, і відмобілізувати Збройні сили в тому вигляді, які б були готові виконувати бойові завдання за призначенням. Станом на сьогодні наші Збройні сили мають потужний бойовий дух добровольчих підрозділів зразка 14-15 року. Вони оснащені так, як мають бути оснащені якісно Збройні сили сучасної країни. Вони навчені, вони мають відповідний бойовий досвід і вишкіл, щоб не тільки виконувати завдання за бойовим призначенням, але й бути серйозними конкурентами тим російським Збройним силам, якими пишається Кремль. Насправді нас не лякає їхня кількість, тому що з нами не тільки правда, з нами Бог, ми на своїй території, і ми готові зробити все можливе, щоб скільки би цих збройних окупаційних сил Російської Федерації не зайшло на нашу землю, вони всі отримали нищівну поразку і відправлялись додому або в цинкових трунах, або покаліченими, або будуть утримуватись в полоні. Але в жодному разі вони не отримують того, чого вони хотіли отримати в 2014 році. Квітів, обіймів і нашого, скажімо, радужного сприйняття. Ні. За цей час навіть ті оптимісти і прихильники ідеї «Путін прийде, порядок наведе», вони зараз в критичній меншості і практично бояться висловлювати свою точку зору, бачачи її абсолютну нікчемність. Я думаю, що ці випробування насправді тиском війною, знаєте, як тиск породи формує діамант в природі, так і тиск Кремля формує з української нації зараз діамант демократичного світу. Тому що ми проявляємо не тільки витривалість і рішучість і готовність захищати свою країну, але насамперед ми захищаємо демократичні всі цінності, які ми розділяємо з демократичним світом. І є насправді великим флагманом для всіх зараз людей по всьому світу, як треба вміти боротись і захищати свої цінності. Я думаю, що ми проживаємо дуже гарний етап історії, навіть якщо він буде для нас болючим на втрати. Я думаю, що ми винесемо всі випробування і вийдемо з тих випробувань переможцями. Дякую. Без жодної секунди, без жодного відсотку сумнівів. Я знаю, що ми переможемо, відсвяткуємо нашу перемогу, а Кремль, як і Карфаген, должен бути розрушений. Амінь.
Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсаголовно, що знайшли время, підключились к нам в ефір, ответили на наші вопроси. Андрій Тетерук був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України 8-го скликання. Я с вами не прощаюсь. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Заман» на украинском языке. Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. А после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и ставить лайки. Это будет помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Курышкевич.